Розкажи, будь ласка, що відчуваєш взагалі в цих окулярах? Відчував щось подібне до того? Коли я вперше одягнув ці окуляри, я відчув, що я можу зараз впасти з мосту. І як воно бачити себе зі сторони? Я б так сказав, відповідально. Тому що коли ти танцюєш і не бачиш себе, в тебе менше відповідальності за себе. А коли ти себе бачиш, з'являється ця відповідальність, щоб зробити добре. Для мене це дуже цікавий експеримент. Сам на, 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 с